А тим часом у Запоріжжі дороги після дощу тануть на очах. Крадії квітів вийшли на вулиці, а лікар міської лікарні потребує грошової допомоги. Про всі ці події – далі коротко. Ремонт доріг по-українськи. На трасі Запоріжжя-Пологи після дощу недавно залатані ділянки буквально розчинилися в калюжах. Користувачі соцмереж знімають відео, де буквально руками розгрібають асфальт, що розкис. І як не любити свою країну? Діляться запоріжці емоціями в мережі. Аби порадувати кохану квітами, не обов'язково витрачати гроші. За цим правилом живе не один запоріжець. І щойно з приходом тепла на вулицях розквітають клумби, завзяті романтики поспішають за безкоштовними букетами. Так чергового любителя квітів зафіксувала камера спостереження біля приватного будинку. Чоловік майже непомітно підкрався до квітника та запозичив декілька піонів. А тим часом ще один запоріжець здався? Місцеві мешканці продовжують знаходити на смітниках нові й нові мертві ялинки. Так нещодавно сухе дерево з'явилося в одному із районів Запоріжжя. Слабак, коментують світлину запоріжці. 50 гривень на благодійність та ремонт, а рятувальники гасили пожежу на острові Хортиця. Там горіла неексплуатована будівля на площі 15 квадратних метрів. Вогнеборці швидко впоралися із вогнем, однак під час гасіння вони помітили 5 цуценят, які ледь не загинули внаслідок пожежі. Всі залишилися цілі та неушкоджені.